Фармадол – таблетки від головного болю. Хлопці, я вам казала, що ви схожі між собою, як брати. Вас об'єднало те, що ви обидвоє з Одеси. Незважаючи на те, Даніелі, що ти зараз мешкаєш в Одесі, Максим в Одесі не мешкає дуже давно, живе в Елеї, але те, що ви зустрілися в Одесі, просто один раз погуляли разом і тепер, друзі, не розлив вода? Одеса свела, я думаю, що нас об'єднало то, як ми любимо цей город. Я влюбився опять так, як був, а он... Там тамада самый главный одессит. І от мій приїзд в Одесу в этот раз був таким, як він був, із-за нього. Я вважаю, що у нас дуже такий общий вайб. По-перше, ми одружені. Обидвоє. Подружимо, ми оба не любимо бритися. Так. Він тато, я тато. У нас дуже багато спільного. Даніеля, ти колись після участі в «Танцях з зірками» мріяв про те, щоб влаштовувати у своїх ресторанах танцювальні вечори. Чи не повертаєшся ти до цієї ідеї у зв'язку з новим другом Максимом Шмирковським, одним з найпопулярніших танцюристів в світі, людині, яка тримала за талію Дженніфер Лопес. Тримав Дженніфер Лопес за талію? Ще много талій тримав, я не пам'ятаю, яка з них була. Много талій тримав. Одна зірка танцювальна є, по дружбі може зробити знижку. Це по дружбі, я йому вже сказав, що все, що касається dance night, salsa night, я амін, я готов в будь-який момент. Чи дівчата не лягають штабеля, як то кажуть, направо і наліво від такої краси. Що ніхто мене не бачить, бачить тільки Максима. Це неправда. Всі його бачать, тому що думають, що він я. У мене техніка смотреть в пол і йти большим шагом. Тому що поки не подумають, подумають, потім вже просто не догонять. Особливо на каблуках, це дуже швидко. Це трудно. Коли тепер Даніель збирається до тебе в Лос-Анджелес? Я його одразу пригласив. А мої два міста – це Нью-Йорк і Лос-Анджелес. А в будь-який момент дня, ночі, года, погоди. Кстати, в Лос-Анджелесі завжди хороша погода. Поэтому, да, я готов. Разом, та він зателефонував дружині. Та вона така в кімнаті, він говорить: «Відкрой окно». Вона така: «Ні-ні-ні, дуже...» Син, говорить, хотіла відкрити окно, вона говорить: «Ні, там...» Я говорю: «В Елеї холодно, у нас холодно!» Така погода, я вже сказав, да, що я вже здесь привикший київлянин, а вона там в Лос-Анджелесі... Мерзне. Мерзне, 18 градусів, вони мерзне.